чудовий морозний ранок. Але це прекрасний ранок, тому що зараз полк Азов звільняє від сепаратистів селище Широкіне. На початку вересня у нас вже був тут бій. Ми на підступах біля цього селища зупинили просування ворога на Маріуполь. І зараз ми звільнимо це місто, яке вже 4 чи більше місяців страждає від окупації пан ДНР і російських диверсійних груп, які тут шастають. Зараз ми чуємо на центральній частині селища, де перестрілка зі стрілецької зброї, а також крупнокаліберних кулеметів. Как настроение, господа? Отлично, только слишком мало стреляют.